Дивіться у фактах. В зоні АТО рекордно зросла кількість обстрілів. Серед українців є поранені. У випуску «Остання інформація». Історичний запуск. Найпотужніша ракета «Фолкінгеві» Ілона Маска успішно злетіла в космос. Заразитися на лікуванні, до українських медзакладів ходити небезпечно, там на людей чатують віруси та бактерії. Рік минає, небезпека залишається. Стомлений шулявський міст столиці. Досі без капітального ремонту. Дивіться наживо. Восьма 45 на СІТВ. Головні факти на цю годину. Невтішні новини з передової. Внаслідок ворожих обстрілів троє українських армійців поранені. Ще один дістав бойову травму. Доба минула неспокійно. Військові нарахували аж 14 обстрілів. На Луганському напрямку ворог активізувався біля Троїцького. Обстрілював наших оборонців біля Кримського та Катеринівки. Також гаряче було неподалік Новозванівки, Новоолександрівки та Станиці Луганської. Крім того, в районі Богданівки противник здійснив обстріл з озброєння БМП. І вже зараз дивіться спеціально. Репортаж з передової від Анастасії Федченко. Авдіївська промзона – один із символів цієї війни. За майже знищені вщент будівлі і нині точаться запеклі бої. Ось до цих позицій ворога менше сотні метрів. Добре видно, як димлять буржуйки терористів, як самі бандити ходять. І чути окупантів теж добре. Щоб додому все спокійно повернутися, да, своїх там друзів побачити. Ну, звичайні такі вон речі. Це що? Це кулемет. Не по нам, це по сусідніх. Ренат саме розповідав про мрії, коли озвався ворожий кулемет. 23-річний юрист на фронті понад рік. Розповідає, ротації в окупантів проходять що два, що три тижні. Нещодавно, кажуть бійці, сюди заїхали новачки. Підтверджує це і поведінка кремлівських найманців. Зразу чувствується, що у них там пройшла ротація, тому що вони прощупують наші вогневі точки, вичисляють. Провоцирують. Володимир приховує обличчя, бо місцевий, із Донбасу. Побоюється, що його патріотизм може вилізти боком родині, яка живе у прифронтовому місті. Адже жителів, яких одурманила кремлівська пропаганда, там, на жаль, вистачає. Із Донбасу і Валерій, шахтар із Турецька, розповідає, як поводяться окупанти. Провоцирують вони одиночними вистрілами. А вже коли буде, тоді інтенсивна стрільба починається, чергя. Потяжелее щось, міномети працюють. РПГ, СПГ такое. На іншій околиці Авдіївки теж неспокійно. Частина лісосмуги українська. Частину поки що контролюють кремлівські найманці. Їхні укріплення добре видно і серед поля. Взагалі не маскируються, спокійно ведуть роботи там по укріпленню позиції. Так все час провоцируючи вогонь всю дорогу. Тобто навіть вплоть до того, що не прицельно, якась черга пулемета. Наші армійці на провокації не відповідають, проте і в зуби ворогу дивитися не збираються. Коли кремлівські найманці ведуть щільний вогонь, отримують гідну відсіч. Провоцирують. Йти так вперед, ну пусть спробують. Дадим відпор серйозний. Налаштовані рішуче. Звісно, це ж наша земля. Із передової Анастасія Федченко, Артур Турович, Андрій Білайван. Факти. ICTV. Під час президентських виборів в Росії 18 березня Путін голосуватиме за себе на одній з дільниць у загарбаному росіянами Криму. Про це пише видання «Комерсант», посилаючись на джерела у владі. З їхніми даними, політтехнологи підбирають господарів Кремля такий регіон, де можуть виникнути проблеми з явкою виборців. Анексований півострів виявився однією з таких територій. Тим часом аналітики наголошують, у міжнародній спільноті дедалі гучніше лунають заклики не визнавати результатів майбутніх російських виборів, оскільки їх, зокрема, незаконно проводитимуть у відібраному в України Криму. Якщо ж Путін ще й наважиться демонстративно там голосувати, це стане ще одним із доказів його злочинів, за які рано чи пізно доведеться йому відповідати перед міжнародним трибуналом. Україна ж очікує жорсткої реакції Заходу на проведення в анексованому Криму виборів президента Російської Федерації. Про це у Вашингтоні заявив лідер Народного фронту Арсеній Яценюк. Політик наголосив, що одним із головних питань, обговорюваних ним під час зустрічі з американськими політиками, було геополітичне питання, яке стоїть на порядку денному України і повинно стояти на порядку денному всього світу. Путін проводить свої вибори на українській території в Автономній Республіці Крим. Він призначив ці вибори, а точніше перепризначив, що на 18 березня саме на день незаконної анексії, окупації української території. Ми очікуємо жорсткої реакції з боку наших західних партнерів і з боку американців.
щодо того, що вибори на українській території можуть проводитись тільки по відношенню до президента України, а не до президента Росії. Подолати кризу в українсько-польських стосунках допоможе висновок Конституційного трибуналу Польщі щодо закону про українських націоналістів. Відповідну заяву розповсюдили у посольстві України у Польщі. Та нагадали, попри те, що Україна сподівається на діалог, позиція нашої влади залишається незмінною. Офіційний Київ антибандерівський закон засуджує. Нагадаю, напередодні польський президент Анджей Дуда підписав скандальний документ, у якому передбачене покарання за обвинувачення поляків у Голокості та за пропаганду бандерівської ідеології. Зокрема, це означає, якщо українці у Польщі будуть відкрито і публічно підтримувати ООН УПА, можуть потрапити за грати на 3 роки або заплатити штраф. Нині закон Дуда відправив на розгляд Конституційного трибуналу Польщі. Сполучені Штати розчаровані, що польський президент Анджей Дуда підписав такий закон про Інститут національної пам'яті. Про це йдеться у заяві, оприлюдненій Держдепартаментом США. Кажуть, ухвалення цього закону негативно позначається на свободі слова і наукових досліджень. Нагадаю, зокрема, ухвалений парламентом Польщі документ передбачає покарання за обвинувачення поляків у Голокості та за пропаганду ідеології українських націоналістів. У Вашингтоні наголошують, відкриті дебати, вивчення та освіта – найкращі засоби протидії використанню невірних формулювань. Нині закон президент Польщі Анджей Дуда, нагадаю, відправив на розгляд Конституційного трибуналу. Тайванці оговтуються від потужного землетрусу, що сколихнув напередодні країну. Сила підземних поштовхів становила 6,4 бали. Жертвами лиха стали щонайменше 2 людей, понад 100 поранені, ще приблизно 140 вважається зниклими безвісти. Стихія повалила багато будинків, мостів, естакад і доріг. Своєрідним символом нинішнього лиха став напівзруйнований готель, який може завалитись будь-якої миті. Там досі залишаються люди, і подібна ситуація і в кількох інших будівлях. Рятувальники працювали всю ніч, намагаючись дістати постраждалих живими. 28 вже вдалося витягти, і операція наразі триває. 500 мільйонів доларів. Саме стільки коштувала розробка найпотужнішої у світі багаторазової вантажної ракети Falcon Heavy. Цифру озвучив Ілон Маск, очільник компанії SpaceX, який належить проект. Нагадаю, напередодні з космодрому у Флориді успішно здійснили перший запуск Falcon Heavy. Вантаж був символічний – червоний спорткар Тесла. Загалом же ракета здатна доправляти на орбіту майже 64 тонни. Це більше, ніж можуть ракети-конкуренти. При цьому запуск Falcon Heavy коштує у кілька разів дешевше. При пробному запуску за кермом сидів манекен у костюмі SpaceX. Безперервно грав хіт Девіда Боуї «Space Oddity», який можна перекласти як «дивний випадок у космосі». Falcon Heavy розроблена для доставки людини у космос у перспективі польоти екіпажів на Місяць або Марс. Нинішнього старту з цікавістю чекали не лише у Штатах. За інтернет-трансляцією події стежили у всьому світі. Додам також, що Україна брала безпосередню участь у підготовці до запуску. Літак Ан-124 «Руслан» перевозив головні складові елементи ракети. І якщо запуск пройшов вдало, то остання стадія операції не потішила. За останню інформацію, яку ми отримали вранці, центральний прискорювач Falcon Heavy не зміг приземлитися на плавучу платформу. В українських медичних закладах лікуватись небезпечно. Зайшов з однією недугою, а підчепити можна ще кілька, адже на руках персоналу живе понад 80% різних вірусів та бактерій. Тож українці можуть заразитися стафілококом, сальмонелою, грибком чи вірусами, стійкими до майже всіх відомих препаратів. Все через низький рівень інфекційної безпеки. За цим показником наша країна десь між Афганістаном та Індією. Приміром, у Дніпрі понад 15 тисяч пацієнтів щороку потерпають від інфікувань під час медичних процедур, і саме там наразі запроваджують програму, аби убезпечити людей. Олена Астахова далі. Дніпровські лікарі першими відгукнулись на заклики Всесвітньої організації охорони здоров'я перевірити санітарний стан медичних закладів. Ревізія стала для них шоком. У начебто стерильному дезінфікуючому розчині виявили бактерії. Тепер тут замість дешевих дезрозчинів купують якісні. Прежде всего, тоже для пацієнта, тому що будь-яка інфекція, яка знаходиться на руках, ми можемо її перенести на операційне поле, а це приводить до різних ослабнення. Медсестра показує, як правильно мити руки. Двічі милом, потім ретельно витерти серветкою, а потім ще дезрозчином. Змивається під поточною водою, не опускає ладоні вниз. Переворачується салфеткою, ту ж сторону не змивається.
Результати санітарної перевірки лікарень Дніпра показали, з 53 тисяч досліджень у 500 випадках знайшли бактерії, в тому числі небезпечні види мікроорганізмів, стійкі до більшості антибіотиків. Розробили програму інфекційної безпеки. Бактеріологічні лабораторії та епідеміологи тепер щотижня моніторять ситуацію з інфекціями. Щомісяця роблять велику перевірку і аналізують результати. Всі ці дані, які і лабораторний контроль, і бак посівів із ран, ми вносимо в комп'ютерну програму ХОНЕ, что позволяет нам легче определить то иной штамм и быстрее определить чувствительность, то есть этих штаммов к определенному антибиотику. Окрім покупки якісних дезінфектантів, стежать і за обробкою медичних інструментів. Планують навіть відкрити у Дніпрі тренінговий центр з інфекційної безпеки на базі медичної академії. Основний путь передачі інфекції в медичних учреждениях – це руки медичного персоналу. От якщо ми зробимо акцент на цій проблемі, це в рази знизить ризик інфекційних ускладнень. Дніпро – унікальне місто, що першим почало системно стежити за чистотою у лікарнях. В інших містах поки до цього руки не доходять. А шкода, саме антисанітарія часто затримує пацієнтів у лікарнях, де вони підхоплюють додаткову інфекцію. От для чого потрібна програма інфекційної безпеки, для того, щоб підвищити культуру чистоти. Культура чистоти приводить до того, що немає зараження, що людина виздоравлює, що вона не отримує додаткової хвороби, коли звертається за медичною допомогою. Прикро, але в 21 столітті вітчизняній медицині слід подбати про санітарію та серйозний бактеріологічний контроль, бо в іншому випадку є ризик занапастити пацієнтів ще до початку терапії. Христина Венгельовська, Олена Астахова, Денис Синєгін, Георгій Жиліч. Факти. ICTV. Ну, зараз інформація для тих, хто мешкає на прифронтових територіях у містах, які дуже близько до війни. З'явилася інформація, що троє дітей 14, 9 та 3 років отримали поранення, тому що підірвалися на невідомому предметі. Про це повідомив перший заступник голови Національної поліції України, начальник кримінальної поліції В'ячеслав Аброськін. Дітям повідривало пальці і пошкодило внутрішні органи, тому будьте обережні до кожного предмету. Ну, йдемо далі. Архітектурне свавілля у Харкові. Неконтрольована реконструкція. Історичні будинки в центрі міста перетворює на потворство. І добудовують, і домальовують хто як хоче. І найбільше харків'ян обурив останній випадок. Буквально у центрі міста до пам'ятника архітектури початку 20-го століття прилаштовують мансарду, а в будівлі пішли тріщини. Ні місцева влада, ні прокуратура зупинити будівництво не можуть. Вулиця Пушкінська, будинок спроєктований архітектором Гінзбургом понад 100 років тому. Нині це пам'ятка архітектури місцевого значення. Історики кажуть, не тільки ліпнина, а й колір будинку має бути у первісному вигляді. Однак запросто прибудовують цілу мансарду. Це потворить і знищує старовинну будівлю, обурені харків'яни. Всередині пішли тріщини, а під час опадів з'являються калюжі. По ним водять екскурсії, показують. Це все-таки город Харків. Ми його любимо, тому краще, звісно, не трогати. Жителі міста написали скаргу до обладміністрації. Там розводять руками. Дозвіл на реконструкцію не давали. Власнику квартири надіслали кілька листів з вимогою зупинити незаконне будівництво. Відповідь здивувала. Дозвіл на реконструкцію є. Його видала Державна архітектурно-будівельна інспекція України, яка знаходиться у столиці. З формальної точки зрения, этот документ имеет силу, пока этот документ не отменен решением суда. То есть пока он имеет юридическую силу, человек может продолжать Як вдалося обійти місцеві дозвільні департаменти і навіщо спотворювати історичну пам'ятку? Ми хотіли запитати у власника квартири. Це директор комунального підприємства «Підземне місто» Олександр Ганус. Однак ні його робочий, ні мобільний телефони не відповідають. І на будівництві він відсутній. А де він? А дайте телефон! Телефон! До справи долучилася прокуратура. Через суди вимагають призупинити будівництво і скасувати дозвіл. Однак судова тяганина справа не швидка, а в будинку вже з'явився додатковий поверх. Будівельники працюють вдень і вночі. Та якби знущалися над однією історичною будівлею, таких будівництв десятки, бідкаються історики. Це харчовий склад 18 століття – одна з найстаріших пам'яток архітектури Харкова. В ньому вирубали додаткові вікна, двері і відкрили супермаркет. А далі по Пушкінській в 200-літніх будинках працюють ресторани і бутіки. А на Римарській просто в очах рябить від різнокольорових стін. Історики кажуть, водити іноземців старим Харковом просто соромно.
Старий Харків, вулиця Римарська. До 200-річного будинку прибудували за капелок. В будинку Краснокутських, найстарішому у місті, вирубали пів стіни. Трохи нижче добудували чудернацьку споруду. А на вулиці Свободи історична будівля спотворена величезним балконом, обшитим пластиком. І таких тут сотні. Різнокольорові вікна, стіни. Кожен власник робить, що заманеться. У нас это не считается как преступление. То есть архитектурного такого надзора, некой комиссии, которая бы штрафовала домовладельцев нынешних за то, что они издеваются, извращают архитектурный облик здания, просто нет. Водити туристів Харковом соромно, каже історик. Ось тут, наприклад, біля будинку 19 століття, що відтворений за проєктом архітектора Бекетова, ніколи не було левів. А іноземці часто питають, чому в голову скульптури жінки вмонтована залізяка. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, «Факти ICTV». Україна посіла 39-те місце зі 115 в міжнародному рейтингу бюджетної прозорості. За оцінками експертів, порівняно з 2015 роком, наша держава піднялась на 18 позицій. Тепер ми за відкритістю бюджетних закупівель стоїмо поряд з Польщею та Словаччиною, а Угорщину навіть вдалося випередити. Зазначу, міжнародний рейтинг бюджетної прозорості складають світові експерти раз у два роки. Зокрема, в кожній країні визначають, наскільки уряд своєчасно дає доступ громадськості до головних бюджетних документів. Вони мають містити повну інформацію як про покупця, так і надавача послуг. Нагадаю, нині в Україні всі державні закупівлі відбуваються через електронну систему «Прозор». І це не всі факти. Дивіться далі у випуску. Рік минає, а небезпека залишається. Стомлений шулявський міст столиці і досі без капітального ремонту. Українські міста у фаворі серед туристів. Щороку більше іноземців хочуть побачити Київ та Львів. Їх зігрівають люди та тепло атомної станції. Під Хмельницькою АЕС оселилися сотні білих лебедів. Він втомився і впав за кілька днів. Минає рік, як частково обвалився шулявський міст у столиці. Жертв тоді не було лише тому, що це сталося вночі. Міст підперли, проїзд тоді заборонили, і влада міста вирішила побудувати там багаторівневу розв'язку. Чиновники навіть обрали ескіз майбутнього транспортного вузла. Але, як бачимо, сучасної розв'язки там і досі немає, хоча активні роботи мали б тривати вже з півроку. А між тим, на проспекті Перемоги інші мости починають теж стомлюватися. І з нами на зв'язку Олег Корнієнко. Доброго ранку. То чи працює шулявський міст, у якому він стані, чи ведуться якісь роботи? Вітаю, Петр. Я б сказав би так би. Втомлений, але чекає. З того часу, фактично, за рік тут майже нічого не змінилося. Як ви бачите, ось буквально збоку та ж сама балюстрада, яка повністю впала. Окрім того, ми бачимо, що за цей час влада лише змогла поставити такі собі металеві конструкції, які начебто б мали підтримувати цей міст. До речі, хочу, щоб все ж таки режисер акцентував увагу зараз на мене. От чудо інженерної української думки. Наші інженери вважають, що фактично ось така ДСП може витримати ось такий багатотонний міст. Він постійно, якщо на його роздивитися неозброєним оком, видно, як корозія постійно роз'їдає як і метал, так і бетон. Про те, що міст готується до ремонту, нині тут нічого не нагадує. Якщо на початку, коли сталося цей інцидент, все ж таки був перекритий рух транспорту, ця полоса, біля якої відбувся обвал, окрім того, була заборонена в'їзду вантажівок. Сьогодні ж нині ми послідкували буквально кілька годин тут простояли, машини їдуть собі вільно, будь-яка машина може заїхати на цей міст, не дивлячись на її вагу, вантажність і все таке інше. Окрім того, вже фактично немає жодних огороджень, які сигналізували про небезпеку. Власне, про те, що нинішнє місто у аварійному стані, говорили не раз і архітектори, вони вкотре закликають, що фактично міст був збудований 60 років тому, і за цей час він лише 30 років тому мав реконструкцію. І то, коли він будувався, був не розрахований на такий потік транспорту, тому вони вкотре б'ють на сполох і кажуть, що цей міст треба негайно просто таки закривати, бо будь-якої миті він може впасти. Власне, що розповідають архітектори, пропоную далі послухати. Ніхто не перевіряв, чи в змозі конструкції мосту витримати ті навантаження. В чому, з моєї точки зору, головна проблема Києва? Відсутня концепція стратегії містобудівного розвитку.
Власне, чому останні півроку тут жодних ремонтних робіт не відбувається? Адже ми пам'ятаємо, що вже минулого літа мер Віталій Кличко обіцяв, що цієї осені тут почнуться роботи. Ну, а вже цієї весни, зими тут вже мало б кипіти. Хто знає як? Ми намагалися з'ясувати це у Київської міської державної адміністрації. Однак там поки що думають і жодної відповіді нам так і не надали. Власне, я скажу, що сам міст працює у звичайному режимі і щодня тут сотні людей під самим мостом ходять, ризикуючи власним життям. Тому так, як міська влада мовчить, ми запитали у самих киян, як їм от така небезпечна конструкція, чому вони ходять під мостом і чи не страшно, і ось що вони вам розповіли. Це позоріще. Чому? Тому що воно грозить, перед всього, людям. Може погибнуть, обрушиться конструкція і все. Бетон, попавший саме під огонь, він розрушається. І рано чи пізно, от ці всі конструкції, це... Ліпа. То есть, другими словами, за это надо привлекать. Страшно. Хочеться, щоб уже його трошки підновили, зробили красивішим, безпечнішим. А чого страшно? Страшно, тому що ми сокращаємо дорогу, якщо йдемо з дому, щоб швидше, щоб успівати. І кожну минуту насторожив такі, що от-от воно зараз має впасти. Хочу сказати, що рік тому, коли частина Шулявського мосту все ж таки впала, тоді ж тут міський очільник обіцяв взятися за ревізію інших мостів та шляхопроводів у Києві. Їх у нас більше 200. Зокрема, тоді анонсувався ремонт Повітрофлотського мосту. Однак, як відомо, жодних ремонтних робіт там не ведуться. І на початку тижня вже зафіксовано, як корозія поїдає метал і бетон, і кілька камінь вже просто падають людям на голову. На щастя, все обійшлося без жертв. Однак, як ми знаємо, від цього ніхто не застрахований. Власне, ми сподіваємося, що до 12:45 міська влада все ж таки знайде час і ми дізнаємось, коли ж нарешті розпочнуться тут роботи. Ось так, Петре. З нами був Олег Корнієнко. Дякую. Чекаємо, що місто таки активніше візьметься за реконструкцію мостів і Шулявського, зокрема, адже якісна інфраструктура – то позитивний імідж для міста, зокрема, для туристів. Отже, понад 1,5 мільйона людей торік відвідали столицю. Це на чверть більше, ніж у 2016-му. Такі дані оприлюднили в Київській міській адміністрації. Охоче приїжджали не лише іноземці, а й самі українці. Їх в минулому році до Києва завітало 850 тисяч. Доброю рекламою для столиці став пісенний конкурс Євробачення, а прибуток від мандрівників становить 25 мільйонів гривень – це на чверть більше, ніж минулоріч. Та найбільш туристичне місто України – Львів. Торік його відвідали понад 2,5 мільйони туристів. Найчастіше до Львова приїжджають українці, поляки та білоруси. І далі на СІТВ огляд українських видань. Президент Польщі Анджей Дуда підпише скандальний закон про Інститут національної пам'яті. У такий спосіб протести з боку України, США та Ізраїлю поляки залишили без уваги. У законі, серед іншого, йдеться про те, що українські націоналісти брали участь у злочинах проти поляків з 1925 по 1950. Поляки, навпаки, не мають жодного стосунку до злочинів Третього рейху. Формулювання «польські табори смерті» тепер заборонено. Що думають про цей закон українці, які нині живуть і працюють у сусідній Польщі? Та чи не стане він причиною національних конфліктів? Розбиралося видання «Комсомольська правда». Місто, яке зачаровує своєю красою. Бароко, відродження і античність у Римі – добрі сусіди. Вадим Карп'як, ведучий програми «Свобода слова» на ICTV, якраз повернувся з поїздки до італійської столиці. Каже, ціни для туристів кусаються, але є і відносно недорогі місця. У таких – чашка кави 30 гривень, круасан 25. Центром міста варто прогулятися пішки, радить ведучий. Всі основні пам'ятки поряд. Враженнями від поїздки та корисними порадами для мандрівників – Вадим Карп'як поділився з журналом TV Park. Володимир Варфоломєєв, «Факти ICTV». І далі Андрій Ковальський, Обску. Доброго ранку, Петре. Збірна України з футзалу знову зупинилася в чвертьфіналі Чемпіонату Європи і знову нам на шляху стали іспанці. У Словенії українці не змогли пройти про наче зачаровану стадію 1/4. Ми вже в п'яте зупиняємося саме на цьому етапі. Щоправда, в матчі проти чинних чемпіонів Іспанії рахунок 0-1 виглядає ледь як не перемога. У відсутності бажання здолати підопічних Косенка ніхто не звинуватить. Українці хотіли виграти, але не зуміли на 17-й хвилині захистити свої ворота. Пола забив єдиний, як виявилося, переможний м'яч у цій грі. У півфіналі Іспанія зіграє з Казахстаном, який в понеділок обіграв Сербію.
Донецький «Шахтар» сьогодні закінчує зимові тренувальні збори. Напередодні чемпіони України програли китайському «Цзянсу Нін» 0-1. У ці хвилини гірники в Дубаї грають останній матч в Еміратах проти шведського «АІКа» і ввечері вирушають додому. Збори «Динамо Київ» у Марбелі у самому розпалі. Напередодні динамівці провели два повноцінні тренування, причому вранці склали тест на швидкість. Виявилося, що найстрімкіше 30 метрів у складі киян бігає Віктор Циганков. Вечірнє заняття було повністю присвячені роботі з м'ячем. Хлопці награвали комбінації, які опробують уже в найближчих матчах. Сьогодні команда Хацкевича зіграє черговий дружній поєдинок проти китайського Хебей Чайна Форчун. Нагадаю, для Динамо сезон поновиться уже 15 лютого в Афінах в лізі Європи УЄФА. Ми граємо з тамтешнім АЕКом. Команда Руслана Малиновського зіграє у фіналі Кубка Бельгії. У 1-2 Генк із рахунком 1-0 подужав кортрек іншого українця Євгена Макаренка. Щоправда, сам Малиновський не грав, а відбував дискваліфікацію, а от на фінал може вийти. Суперник Генка визначиться завтра в другому півфіналі Брюгге Стандарт. 12 м'ячів команди забили у перших двох чвертьфіналах Кубка Німеччини. Половина із них припала на Баварію. Підопічні Юпа Хайнкеса каменя на камені не лишили від Падерборна. У виїзному поєдинку мюнхенці питання переможця фактично вирішили ще до перерви. У воротах господарів розписалися Коман, Левандовський та Кіміх. У другі 45 хвилин ігрова картина не змінилася, і задля футбольної гармонії Баварія забила ще стільки ж. Щоправда, цього разу Падерборну закидали Толісо та двічі Робен. 6-0, і Баварія першою виходить до півфіналу. Надовше розтягнулася чвертьфінальна дуель між Байером та Вердером у Леверкузені. Там холодним душем для фармацевтів став результативний дебют гостей, які забили двічі. На четвертій хвилині Крузе реалізував пенальті, а на сьомій Йоханссон легко скористався розгубленістю захисників. 0-2. Проте недовго грали переможні мотиви для бременських музик. Ще в першому таймі Брандт скоротив різницю, а на початку другого німецький хаубек оформив дубль. За рахунку 2-2 команди дограли до овертайму, де леверкузенці лише довершили свій камбек. Голи Беларабі та Хавеца резюмували впевнену перемогу Байера 4-2. Тим часом здійснилась давня мрія Рональда Кумана. 54-річний фахівець таки випробує свої сили на чолі збірної Нідерландів. Він вже поставив підпис під угодою, яка розрахована до липня 2022 року. Колишній наставник Евертона замінив на цій посаді іншого нідерландця Діка Адвоката, який покинув національну команду в листопаді 2017 року через непотрапляння збірної на чемпіонат світу. Олександр Якуба, «Факти», ICTV. За два дні в Пхенчхоні стартують 23-ті зимові Олімпійські ігри. Команди поволі з'їжджаються до Південної Кореї, але не всі спортсмени будуть представляти свої країни. Росіяни виступлять під нейтральним прапором. Через махінації з допінгом на ігри допустили лише чистих атлетів, а вся російська символіка на Олімпіаді заборонена. Тому росіяни ретельно заклеюють напис «Росія» на своїх валізах просто перед вилітом в аеропорту. А загалом 169 олімпійських атлетів з Росії, саме так звучить назва їхньої команди, офіційно виступлять в Пхенчхоні. Ще одна дуже цікава команда на іграх – збірна Північної Кореї. Перед іграми ця країна була джерелом ядерної загрози, але тепер намічається ледь не відлига. На Олімпіаду диктаторський режим вирядив цілу команду та офіційну перевірену групу підтримки. Їх урочисто проводжали, особливо впав у вічі однаковий одяг і навіть однакові валізи всіх офіційних фанатів. До Південної Кореї спеціальним паромом вирядили цілий оркестр. На чолі, звісно, надійні персони. Колишня подруга Кім Чен Ина, оперна співачка Чан Сон Вей та представник Міністерства культури Північної Кореї. Зустрічали музикантів акціями протесту. Південнокорейці не вірять в благі наміри своїх сусідів і побоюються, що спортсмени під прикриттям мають зовсім інші завдання, аніж участь в Олімпіаді. Одне завдання у Петра Демчука – розказувати останні і найсвіжіші новини. О 12:45. Ми якраз їх збираємо, о 12:45 зустрічаємося і хорошого дня. Гарного ранку вам.